Чудово, що вона саме в цей прекрасний травневий день, у, слава Богу, мирній Полтаві, у травневі такі сонячні дні, нагадує всім про те, що війна ще не скінчилася. Ця виставка про солдатів, про воєнних, про військових, якими стали журналісти, про воїнів, якими стали журналісти. Коли почалася війна, вона почалася навіть не в лютому минулого року, яка триває вже 9-й рік. За той час журналістів загинуло, за дуже приблизними підрахунками, більше ніж 1500. Це дуже приблизна цифра. Професія журналіста була раніше одна з найбільш небезпечних, вважалася так. Сьогодні це стало просто реальністю прозоро і зрозуміло. І всі люди, які з мікрофоном, з камерою, в касках, з написом «преса», біжать першими за нашими ЗСУ, котрі визволяють окуповані міста, вони стикаються найпершими із тим горем, із тим болем, із тим жахом, який витримали люди там, приймають на себе це. В першу чергу. Вони не тільки розказують світу про те, що там відбулося, вони захищають людей, вони з зброєю йдуть також в ряди ЗСУ. Ось про це та виставка, щоб всі люди, які сьогодні її побачать, які сьогодні, слава Богу, під захистом наших, які сьогодні просто в цю мить стоять там і женуть цю нечисть із нашої землі, щоб всі ці люди також пам'ятали про те, що війна не скінчилася і що ми щодня повинні воювати, поки ми не відсвяткуємо тут, на оцій площі, разом з вами нашу перемогу.